Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц, і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І от буквально годину тому сталася подія, тому що директором Державного бюро розслідувань став Роман Труба. Державне бюро розслідувань має стати одним із найпотужніших антикорупційних органів в Україні, правоохоронним. Таке рішення прийняла сьогодні комісія з обрання керівництва Державного бюро розслідувань після проведення рейтингового голосування за кандидатів. Кандидатуру Труби підтримали 9 членів комісії, тобто усі. Решта кандидатів набрали від 0 до 4 голосів. Зокрема, головний військовий прокурор Анатолій Матіос набрав 2 голоси. І зараз з нами на зв'язку є Олександр Лємінов, член реанімаційного пакету реформ. Доброго вечора, Олександре. Чути нас? Доброго вечора. Олександре, несподівано для вас Роман Труба очолив Державне бюро розслідувань? Ні, абсолютно прогнозовано. Я попередньо писав в Фейсбук, те, що він очолить, а його перша заступниця стала Ольга Варченко. А знаю про це вже 2 дні точно. Склад Державного бюро розслідувань весь прокурорський, тому що Ольга Варченко – прокурор і Олександр Буряк – це заступник екс-прокурора Києва. Все правильно? Так, я так і написав. Весь керівник склад ДБР прокурорський. Взагалі, на вашу думку, чому Анатолій Матіос набрав лише 2 голоси? Військовий прокурор. Він занадто непрогнозований з негативної точки зору. Сьогодні він союзник вам, завтра він союзник комусь іншому, тому він не може вважатися надійним кандидатом на посаду ні для Народного фронту, ні для блоку Петра Порошенка. А по-друге, в нього є певна негативна репутація, яка не дозволить бути визнаним керівником такого надпотужного органу правопорядку. Як наслідок, його й не обрали. От скандал, який був пов'язаний з Олексієм Геращенковим, він спричинився до того, що він не став очільником Державного бюро розслідувань? Нагадаю, що пані Соломатіна саме його назвала, я так скажу, зв'язковим в адміністрації президента, який саме давав вказівки членам НАЗК, які декларації перевіряти чи не перевіряти. Так, саме так, це зіграло ключову роль, чому він не став головою ДБР. І тепер найголовніше запитання, чиєю людиною є Роман Труба? Він є узгодженою кандидатурою, яку привів Олександр Турчинов, голова Ради нацбезпеки і оборони, до президента, і фактично вони узгодили. Саме тому 9 з 9 членів конкурсної комісії підтримала абсолютно нікому невідому людину і без відповідного досвіду, як мені здається, можливо, він його часом набуде, вже до керівного, скажімо, крісла в Державному бюро розслідувань. Скажіть кілька слів, чим має займатися Державне бюро розслідувань? Тобто це має бути потужний правоохоронний орган, я правильно розумію? Це надпотужний правоохоронний орган з величезною кількістю співробітників, і те, що зараз прописано в законі 1500 і гранична чисельність, воно буде збільшено до 3-4 тисяч мінімум, тому що після передачі слідчих функцій від Генеральної прокуратури Державного бюро розслідувань на них перейдуть тисячі, десятки тисяч кримінальних проваджень, які потрібно буде дорозслідувати. А окрім того, Державне бюро розслідувань буде ще реєструвати свої кримінальні провадження. Саме тому він має 8 відокремлених підрозділів. І взагалі це такий буде своєрідний ще один слон правоохоронної системи, на якому буде триматися вся структура. Тому вибір досить дивний, що таку темну конячку ставлять на такий високий пост. От бюро має займатися розслідуванням злочинів, вчинених службовими особами Національного антикорупційного бюро, прокурорами антикорупційної прокуратури. Фактично цей орган має контролювати всі органи, так? Я правильно зрозумів? Ні, він нікого не буде, він не буде нікого контролювати. Там ключові функції – це буде злочини правоохоронців, катування, це злочини, вчинені керівництвом Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, екс-президенти, екс-члени уряду, екс-народні депутати. Там буде така своєрідна підслідність. Більше деталей можна просто подивитися в 216 статті Кримінального процесуального кодексу, якщо цікаво, чим саме буде займатися Державне бюро розслідувань. Але основний скоп роботи – це те, що зараз розслідує прокуратура, буде розслідувати в свою чергу вже Державне бюро розслідувань. На вашу думку, чи конкурс був прозорим? Конкурс був прозорим лише завдяки тому, що журналісти і окремі експерти підсвічували його, якщо ми говоримо про таку прозорість. Якщо ми говоримо про об'єктивність і незаангажованість, він був абсолютно необ'єктивним і максимально заангажованим. В чому саме?
Тому що 9 з 9 представників конкурсної комісії представляли інтереси двох політичних партій. Жодного представника громадськості, жодного представника міжнародного експортного середовища. Іншими словами, дві політичні групи розіграли між собою такий своєрідний пасьянс, в якому виокремили того, хто має очолити надпотужний орган правопорядку. Ви маєте на увазі дві політичні сили – це Народний фронт і Блок Петра Порошенка, так? Ви абсолютно праві. А інші політичні групи чому не наполягали і не противилися тому? Вони не були зацікавлені, щоб мати своїх членів у комісії Державного бюро розслідувань? Насправді вони просто не мали методів впливу для того, щоб делегувати своїх представників в конкурсну комісію. Тому що згідно профільного закону склад конкурсної комісії формувався по 3 кандидатури від уряду, парламенту і президента. Як наслідок ми побачили те, що кого делегували. Як ви думаєте, наскільки ефективно можна оцінювати роботу Державного бюро розслідувань під керівництвом пана Труби? Спрогнозувати ви маєте на увазі? Так. Досить важко спрогнозувати їхню аполітичність. Мені здається, це буде заангажовано в політичному сенсі і в негативної конотації розслідування. А як буде насправді, покаже лише час. Тому що ми мали різні думки після створення Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національне агентство з запобігання корупції. А як наслідок, всі 3 випадки розіграли абсолютно різні сценарії. І подеколи маємо позитивні приклади, наприклад, НАБУ. Посередні приклади – це, наприклад, САП. І абсолютно дивна ситуація, те, що стосується НАЗК. Тобто створився ще один орган, який буде підконтрольним, так? Справа в тому, що вони мали створити цей орган, і він вже мав функціонувати 20 років. Прокуратура не може мати слідчі функції. Їх треба було відокремити. А як це було зроблено і який орган при цьому було створено, це вже питання іншого характеру. Дякуємо Олександру Лємінову. З нами на зв'язку був Олександр Лємінов, член реанімаційного пакету реформ. І ми переходимо до студії, будемо говорити на іншу тему. У нас ми вітаємо Галину Чижик, члена Громадської ради доброчесності. Доброго вечора, пані Галино. Вітаю. Пані Галино, Громадська рада доброчесності, вона зробила заяву щодо складення присяги суддями Верховного суду України. Всі ми знаємо, що в неділю ці судді в суботу судді склали присягу, на якій був присутній президент України Петро Порошенко. І він сказав, що перший раз в історії України це безпрецедентний випадок, коли судді були вибрані на чесному і прозорому конкурсі. Однак досі Громадська рада доброчесності вона не може заспокоїтися, я так скажу, і робить відповідні заяви, і вона доказує зворотне. Так. Ми не погоджуємося із президентом, ми не вважаємо, що конкурс був прозорим, і у нас є великі сумніви з приводу того, що цей конкурс був чесний. Ми вже не вперше звернулися до президента. Раніше ми зверталися до президента у серпні, ми ініціювали зустріч з президентом, ми хотіли йому донести інформацію про те, як відбувався конкурс, і обговорити з ним, яким чином не допустити, аби ті 30 недоброчесних кандидатів зі 120, яких рекомендувала далі до призначення Вища кваліфкомісія суддів, яким чином не допустити того, аби вони стали суддями нового Верховного суду. В результаті 24 із них все-таки стали суддями нового Верховного суду. І так, у понеділок Громадська рада доброчесності з офіційним зверненням звернулася до президента. Ми вважаємо, що фактично, попри те, що президент усьому світу заявив, що це дійсно був безпрецедентний конкурс, і громадськість брала у цьому участь, однак ми вважаємо, що Громадську раду доброчесності, як орган, який представляв голос громадянського суспільства в цьому конкурсі, використали для того, аби легітимізувати потрібний результат, а саме протягування недоброчесних старих суддів до нового Верховного суду. А дивіться, у мене таке запитання, от чисто по-людськи, так? От, 30%, пройшли, але там, наприклад, 70% Громадська рада доброчесності, вона погоджується більш-менш на цих кандидатів. Ми можемо говорити, вони вже судді офіційно. Так, судді. Це судді Верховного суду. Чи не можна було на них закрити очі?
не можна було закрити очі і на одного недоброчесного кандидата, оскільки навіть один суддя із сумнівною репутацією, а сумнівність репутації ми підтвердили у наших висновках, навіть один такий суддя, він ставить під загрозу довіру до нового Верховного суду як новоствореної інституції. Безумовно, туди потрапили люди, яким ми довіряємо, репутації яких поза будь-яким сумнівом. Але разом з тим, таким людям буде дуже складно, і зараз насправді на них уся надія, оскільки ми розуміємо, що Верховний суд уже практично почав свою роботу, і попри те, що ми заявляємо про порушення, які мали місце під час конкурсних процедур, однак, на жаль, ми також розуміємо, що наш голос, оскільки він не був почутий раніше, навряд чи зараз також, як органи суддівського врядування, Вища кваліфкомісія, Вища рада правосуддя, так і президент, на жаль, не дослухаються до наших органів. І ми так само розуміємо, що нам потрібно в майбутньому працювати над тим, аби не допустити повтору подібних ситуацій, думати над тим, що відбулося не так, і змінювати склади комісій, кваліфкомісії, Вищої ради правосуддя, які спричинили до такого результату. От один із членів Громадської ради доброчесності, він сказав, пан Титич, так, на одному з ефірів, що оце, що зараз відбувається, призначення суддів Верховного суду України, це фактично одна із найважливіших подій, якщо не найважливіша після Революції Гідності. Так. Це правда? Це правда, безумовно, тому І якщо суспільство на це не зверне увагу, то все решта ми можемо просто відкласти в бік. Чому? Безумовно, тому що суди – це те місце, де вирішується доля будь-якої іншої реформи, про яку би ми не говорили. Тому що коли ми зараз говоримо про те, що у нас є незалежне антикорупційне бюро, яке ініціює і розслідує справи топ-корупції, то ми розуміємо, що Національне антикорупційне бюро абсолютно безсиле, коли воно приносить свої обвинувальні вироки до судів, які потім ці обвинувальні акти свої до судів, які потім ці акти не розглядають. Тому що в судовому порядку можна звести на нівець будь-які реформаторські зусилля. Тому найважливіше мати справді незалежних суддів. Незалежних суддів ми не мали впродовж попередніх усіх десятиліть української незалежності. І у нас було дуже велике сподівання, що зараз нам вдасться все-таки зламати кругову поруку, зламати корупцію в судовій системі, призначивши гідних, чесних людей до нового Верховного суду. Цього, на жаль, не сталося. І великою мірою, зокрема, і тому, що суспільство в переважній більшості не цікавилося тими процесами, які відбувалися, та не брало активної участі. А от як би мало реагувати суспільство, якщо навіть не прислухалося до рекомендацій Громадської ради доброчесності? Ви ж безпосередньо там були, сиділи, обговорювали, перевіряли, робили висновки. Так, але нас і наших колег з громадянського суспільства, з громадський рух «Чесно», я маю на увазі, Автомайдан, реанімаційний пакет реформ, нас насправді дуже мало. Ми намагалися донести свою думку на відкритих акціях під стінами Вищої кваліфкомісії, під стінами адміністрації президента, Верховного суду України. Однак нас мало було, очевидно, для того, аби наша думка була почута. І я хочу сказати, що зараз ми також спостерігаємо негативний сигнал, оскільки, окрім того, що ведеться дискредитаційна кампанія проти Громадської ради доброчесності, до якої, на жаль, долучаються і представники органів влади, в тому числі Вищої кваліфкомісії, відбувається спроба маргіналізувати Громадську раду доброчесності як орган, який нібито не представляє думку громадянського суспільства. А яким чином стараються маргіналізувати? Що дискредитувати безпосередньо самих членів ради. Як вас можна дискредитувати як членкиню Громадської ради доброчесності Галину Чижик? Дуже просто поширити неправдиву інформацію через засоби масової інформації. І такі спроби вже неодноразово відбувалися, в тому числі через ефіри провідних, найрейтинговіших національних телеканалів. Зокрема, телеканал «Інтер» кілька сюжетів у червні цього року показав неправдивих про Громадську раду доброчесності. У нас вже на сьогодні є і висновок Незалежної медійної ради, яка визнала, що канал «Інтер» порушив журналістські стандарти, і висновок комісії журналістської етики про порушення стандартів. Наразі окремі представники Громадської ради доброчесності ініціювали судові позови проти журналістських оцих неправдивих матеріалів, в тому числі телеканалу «Інтер». Дуже просто дискредитувати. Голова Вищої кваліфкомісії, наприклад, у Варшаві
На щорічній конференції з питань людського виміру, на якій також я була присутньою, поширив інформацію про причини подолання негативних висновків Громадської ради доброчесності комісії. Там в тому числі наводилася маніпулятивна і хибна інформація про, наприклад, конфлікт інтересів в діяльності ради, політичну заангажованість, подвійні стандарти. Усю цю інформацію ми офіційно спростовуємо, однак, на жаль, у нас немає доступу до медіа і таких ресурсів значних, аби поширювати правдиву інформацію на противагу тій неправді і брехні, яка поширюється. Ну, тут я з вами не погоджуся. Є частина медіа, яка активно висвітлювала цю проблематику і давала слово вам в Громадській раді доброчесності. Так, безумовно. Чи ви маєте на увазі, що великі канали не висвітлювали цих проблем? Я, безумовно, не хочу, аби мої слова були сприйняті на адресу усіх українських медіа. Так, дякую журналістам, які доносили правду, які запрошували представників Громадської ради доброчесності до участі у ефірах. Однак, якщо говорити про найрейтинговіші і провідні телеканали, то, на жаль, вони практично оминули своєю увагою таку велику і важливу подію, як конкурс до Верховного суду. Оця заява, яку зробила Громадська рада доброчесності, її можна вважати просто декларативною? Ну, судді вже є. І де юре, і де факто. Насправді ми закликали президента сісти за круглий стіл і обговорити проблеми, які мали місце під час конкурсу, і яким чином ми разом можемо вирішити ці проблеми. Тому що від самого початку конкурс і результати конкурсу – це особиста відповідальність президента, оскільки саме він ініціював зміни до Конституції, новий закон про судоустрій. Це саме в його адміністрації виписаний був проект закону, який передбачив формування нового Верховного суду. І Вища кваліфкомісія, Вища рада правосуддя, які також частково сформовані президентом, діяли на підставі законів, які були написані адміністрацією президента, тому це його персональна відповідальність. І, очевидно, не можна замовчувати ті проблеми, які мали місце під час конкурсу. Впродовж усіх етапів конкурсу, як на етапі Вищої кваліфкомісії, так і на етапі Вищої ради правосуддя, не можна допустити, аби наступні процеси в рамках судової реформи відбувалися з такими ж порушеннями, які мали місце. А зараз нас чекає, наприклад, добір до Вищого суду з питань інтелектуальної власності, формування Вищого антикорупційного суду. Нас чекає переатестація майже 6 тисяч діючих суддів. Тому не можна говорити, що конкурсом до Верховного суду судова реформа завершилася. І потрібно фіксувати не лише успіхи, але й вивчати уроки і працювати над тим, як подолати негативи, які мали місце. Національне антикорупційне бюро, очільник Національного антикорупційного бюро просить президента України Петра Порошенка не підписувати закон, що запускає судову реформу. Ви бачили, напевно, його заяву так на офіційному сайті НАБУ. Я прошу вивести цю заяву на екран наших режисерів. Що ви думаєте про це? Я би лише уточнила, що це не є закон, який запускає судову реформу. Безумовно, мова йде про процесуальні кодекси 4, за якими працюватиме новий Верховний суд. І заява директора НАБУ, вона, власне, стосується Кримінального процесуального кодексу, в якому є положення, які негативно позначаться, наприклад, на ефективності роботи Національного антикорупційного бюро України. Я не готова коментувати конкретні норми КПК, однак на жаль, ми всі бачили, яким чином відбувався розгляд кримінально-процесуальних та інших процесуальних кодексів у парламенті, і ми розуміємо, що в цих актах є проблеми. Так, це, як сказав спікер парламенту, найдовший закон в історії українського парламенту, який депутати розглядали і приймали. Однак в той спосіб, в який це відбувалося, пакетами голосувалися поправки, яких були сотні і тисячі, безумовно, ми розуміємо, що в документах, які були прийняті, є проблеми. І в контексті якраз КПК там є норми, які значно звужують як права учасників кримінального провадження, так і можливості правоохоронних органів на етапах досудового розслідування. Конституційний суд. Я розмовляв особисто з деякими членами Громадської ради доброчесності. Вони сказали, що це таємниця за 7 замками. І що там з ним зараз відбувається, нікому не зрозуміло. Це правда? Ми зараз спостерігаємо, яким чином відбувається відбір
до набір суддів Конституційного суду. Своє слово вже сказали українські судді, які минулого тижня на з'їзді суддів обрали суддю Городовенка суддею Конституційного суду. Попри те, що була поширена в інформаційному просторі інформація, яка негативно характеризує цього кандидата, були, зокрема, наведені факти, які підтверджують, що він неправдиво задекларував своє майно. Однак більшість голосів судді на з'їзді віддали саме перевагу йому. Попередній відбір кандидатів здійснювала Рада суддів, яка також незрозуміло чому відкинула, наприклад, кандидатури, які мають позитивну суспільну репутацію, не мають шлейфу з сумнівних рішень, причетності до різноманітних скандалів і правдиво декларують майно. Чомусь такі кандидати Радою суддів були відкинуті, натомість 5 потрапили до так званого шорт-ліста, і одного з них обрав з'їзд суддів. 2 має обрати парламент. Галина, давайте продовжимо розмову про Конституційний суд згодом, тому що у нас зараз на зв'язку є Анна Вронська, вже можна сказати, де-факто і де юре це суддя Верховного суду України. Доброго вечора, пані Анно. Вітаємо, перш за все. Добрий вечір. Вітаю вас. Анно, ми зараз із членкиною Громадської ради доброчесності Галиною Чижик обговорюємо останню заяву Громадської ради доброчесності. Вона так досить скептично ставиться до останніх подій і каже, що Громадську раду доброчесності просто використали, щоб за її висновками легітимізувати також і недоброчесних суддів. Ви як суддя погоджуєтеся з цим чи ні? Я можу зазначити, що для цього треба звернутися до норми закону про судоустрій, де зазначено, що Громадська рада доброчесності надає свої висновки в процедурі кваліфікаційного оцінювання. Тому не можна говорити, що Громадську раду доброчесності використали. Вона використала свої повноваження, надала висновки, і Вища кваліфікаційна комісія вже оцінювала кожну кандидатуру, в тому числі з урахуванням висновків. Але висновки не були єдиним критерієм визначення того, чи пройде певний кандидат далі по конкурсу. На вашу думку, чому не прислухалися до висновків Громадської ради доброчесності? Тому що досить масовано вони заявляли про свою позицію і в себе на сторінці. І президент сказав, що вибори були справді прозорими і найкращими за всю історію України. Ви погоджуєтеся з позицією пана президента? Я хотіла прокоментувати так, що не можна говорити, що до висновків Ради доброчесності не прислухались, оскільки були такі випадки, коли до них прислухались. Тобто не можна казати, що всі висновки Вища кваліфікаційна комісія проігнорувала. Вона зробила висновки на підставі з урахуванням висновків Громадської ради доброчесності, але брала до уваги і інші фактори, і перевірки, які надала НАЗК, НАБУ, податкова, і результати тестів, і результати практичного завдання інших етапів конкурсу. Не можна казати, що всі висновки були проігноровані. Тобто не треба перекручувати факти. Дякуємо Ганні Вронській, судді Верховного суду України. Пані Галино, от бачите, позиція судді, так? Вона також її перевіряли. Ви з нею погоджуєтеся чи ні? Тут вона не погоджується із нами, чи погоджується з тим, чи вона не погоджується з нами. Насправді на вже новообрану суддю Верховного суду поширюються так само і вимоги Кодексу суддівської етики, і бангалорські принципи поведінки судді. Тому, очевидно, в публічні висловлювання вже свої Ганна Вронська також має її. Вони мають відповідати вимогам Кодексу суддівської етики. Безумовно, Громадська рада доброчесності вітає, що до Верховного суду були обрані такі кандидати, як Ганна Вронська. Разом з тим... Дивіться, давайте я зроблю таку невелику ремарку. Так? Я розмовляв з одним суддею, це також була розмова у прямому ефірі, були оголошені лише результати конкурсу і озвучені імена 113 суддей. Так? І коли я запитав суддю, здається, там тільки пройшли вони Вищу кваліфікаційну комісію суду, ще мало бути погодження Вищої ради правосуддя. І я його запитав, як ви ставитеся до того, що суддями Верховного суду стануть судді, які засудили Юрія Луценка, так, теперішнього генерального прокурора. І,
ця людина досить так розпливчасто говорила про рішення ВККС, але на його думку вони поступили виважено, правильно і так далі. І я включив Романа Маселка, члена Громадської ради доброчесності, і кажу: ви погоджуєтеся з думкою от вже майже новоспеченого судді? І Роман Маселко сказав: ну якщо він зараз не може коментувати, то що ми далі можемо говорити? Ну, я би тут не порівнювала ці дві ситуації, але я скажу дуже просто. До Верховного суду мали би бути обрані ті кандидати, до яких у нас немає ані найменших претензій, такі як, наприклад, Ганна Вронська. Натомість, коли ми говоримо, що суддею Верховного суду стала колишня суддя Верховного суду, про рішення якої Європейський суд з прав людини сказав, що це було грубе свавілля, то ми ніколи не побачимо адекватної аргументації з боку Вищої кваліфкомісії, чому така суддя стала суддею нового Верховного суду. Тому що конкурс до Верховного суду у нас відбувся саме через тотальну дисфункцію судової влади, саме через тотальну недовіру громадян до судової влади і через провал суддівської ілюстрації. Ми не просто так вирішили розпустити старі вищі суди і сформувати новий Верховний суд. Ми мали сформувати інституції, які довірятимуть люди. І судді, які судили Юрія Луценка, судді, які не задекларували правдиво своє майно, не можуть пояснити походження статків і збрехали в документах, які вони подавали на участь у конкурсі, абсолютно підтверджені нам у висновках факти. Вони не мали би стати суддями Верховного суду. І коли ми говоримо, що Вища кваліфкомісія проігнорувала наші висновки, то ми абсолютно не розуміємо причин. Тому що рішення свої з аргументами вони оприлюднили лише стосовно тих 30, яких вони рекомендували далі. Натомість 46 наших висновків, які вони відхилили, для нас досі залишилися непоясненими аргументи. І бували, наприклад, ситуації, в яких однакові висновки, з одним комісія погодилася, з іншим ні. Тому, аби далі працювати разом в наступних кваліфоцінюваннях, ми хочемо розуміти, чому конкретні факти були враховані, інші ні. Тому ми вважаємо, що ми можемо говорити, що наші висновки були проігноровані, бо ми досі не отримали аргументів та фактів. Громадська рада доброчесності далі буде працювати чи ні? Буде працювати, Руки не безумовно. опустилися? Не опустилися. Ми будемо боротися за чесний суд далі, будемо добиватися як врахування нашої думки, як отримання пояснень від кваліфікаційної комісії. Так само будемо закликати органи суддівського врядування до співпраці, оскільки Вища рада правосуддя, наприклад, проігнорувала абсолютно усі звернення Громадської ради доброчесності. Я нагадаю, що за законом вони могли переглянути якісь кандидатури, якщо, наприклад, були факти, які не оцінила Вища кваліфкомісія. Такі факти ми надали Вищій раді правосуддя, натомість вони жодним чином не обговорили ці факти на своїх засіданнях, і це не вплинуло на їхні фінальні рішення. Тому ми будемо, безумовно, працювати далі, будемо намагатися налаштувати ефективну та конструктивну співпрацю з органами суддівського самоврядування і, безумовно, будемо думати, як зробити так, аби в наступних усіх процедурах все-таки перемогла правда і утвердилися стандарти доброчесності. А давайте, ми, правда, трохи на завершення будемо говорити, от чим є важливий Верховний суд України, так? І чому така прискіплива увага була до нього з боку Громадської ради доброчесності? Які рішення він приймає? Це остання інстанція, правда? Остання інстанція і, зокрема, буде апеляційною інстанцією для Вищого антикорупційного суду. Тобто, якщо нам вдасться навіть сформувати Вищий антикорупційний суд, який складатиметься на 100% із доброчесних суддів, то ці рішення Вищого антикорупційного суду будуть потім переглядатися і Верховним судом. Окрім того, що Верховний суд – остання інстанція, Верховний суд – це також і той суд, який формує судову практику, який дає рекомендації судам нижчих інстанцій стосовно того, яким чином мають діяти ті чи ті норми права. Фактично, рішення Верховного суду – це дороговказ для всіх інших суддів, на його рішення мають рівнятися. Тому саме від рішень Верховного суду залежить стан правосуддя в Україні. І в тому числі і імідж український на міжнародному рівні. От, Галино, ви зараз досить так позитивно навіть відзивалися про спікера, так, який нам включався з суддю Верховного суду України Ганну Вронську, яка відповідає усім критеріям. Там, наприклад, ви негативно відзивалися про 30 кандидатів, так, які стали суддями Верховного суду. Чи не думаєте ви, що в якийсь момент ці судді
про яких ви позитивно відгукуєтеся, зможуть стати заполітизованими, так як це сталося в часи Януковича, коли судова гілка влади повністю була під контролем? Безумовно, в нас немає 100% гарантії, що доброчесність, яка сьогодні поза сумнівом стосовно новообраних суддів Верховного суду, що ситуація не зміниться. І рік тому Громадська рада доброчесності зустрічалася з уже покійним кардиналом Любомиром Гузаром, і він якраз, ми з ним обговорювали, яким чином от нам оцінювати доброчесність, етику кандидатів, і він говорив, що насправді дуже важливо і яким чином будуть діяти потім новообрані судді. Безумовно, що навіть якщо нам вдасться обрати лише доброчесних, то у нас немає гарантії від того, що вони потім не будуть вчиняти аморальних злочинних вчинків. Тому я скажу, який від цього рецепт. Суспільний контроль за діяльністю суддів, постійна прискіплива увага до того, яким чином будуть Галино, діяти. це заяви. Це заяви, Галино. Це заяви. Ви самі це чудово розумієте. Якщо люди не прискіпливо дивилися до конкурсу, то як суспільство зможе прискіпливо дивитися згодом за суддями? Вимагати Громадська рада доброчесності, наприклад, буде прискіпливо дивитися. Це дуже легко забезпечується через прозорість діяльності самого органу. І я переконана, що до Верховного суду потрапили ті люди, які будуть максимально висвітлювати свою роботу і добиватися дотримання таких стандартів і іншими колегами. Безумовно, ми зараз тут з вами не можемо визначити якісь конкретні дії, які нам зробити для того, аби у нас раптом все запрацювало. І навіть судова реформа – це не є та реформа, від якої ефект ми відчуємо за рік чи за два. Мова йде про десятки років. Але ми, наприклад, вже бачимо, яким чином уже новообрані судді Верховного суду, призначення яких ми вітаємо, яким чином вони вже почали працювати, і вони вже напрацьовують якісь певні стандарти, процедури роботи нового Верховного суду. І я особисто дуже сподіваюся, що їм вдасться зберегти цей запал і надалі, і що все-таки їм вдасться протистояти негативним практикам і тиску, які намагатимуться запровадити їхні колеги. Яка зарплата у судді Верховного суду? Близько 225 тисяч гривень плюс надбавки. Це найвища зарплата в країні. Таку ж зарплату отримує кожен член Вищої кваліфкомісії суддів, а їх 16, і член Вищої ради правосуддя, яких Тобто, 19. якщо ми там додамо надбавки, це вийде десь так в межах 10 тисяч доларів, так? Ну, тобто, заберемо там податки і так далі, це вийде 8-7 тисяч доларів на руки. Не забагато? Забагато. Але ми прекрасно розуміємо вагу рішень, які прийматимуть судді Верховного суду. Ні, давайте так. Це запобіжник. Коли ми хочемо, аби судді ухвалювали справедливі рішення і не піддавалися корупційним ризикам, вони мають отримувати належну заробітну плату. Я розумію. Ви, наприклад, ви порівнювали з зарплатами, чи давайте по-іншому я запитаю, ви знаєте зарплати суддів у інших країнах, наприклад, в країнах Балтії? Ми порівнювали, ми досліджували. Я скажу, що така зарплата, вона орієнтовно відповідає заробітній платі суддів вищих судів європейських країн, однак в співвіднесенні з середньою мінімальною заробітною платою розрив для України є великим, і так, можливо, для України ця сума мала би бути меншою. Західні країни – це також дуже розтягнуте поняття, так, коли ми говоримо. Є дуже великий дисбаланс між Східною Європою і Західною Європою. 8-9 тисяч, 10 тисяч доларів – це зарплата суддів, скоріш за все, з Західної Європи, потужних економічних країн. Погодьтеся. Британія, Франція, Німеччина. В Балтії, я сумніваюся, що такі зарплати в суддів. Не скажу точно, які Мені говорили, зарплати, що середня зарплата судді, наприклад, там в Литві чи Латвії, 1500 доларів. Одна з найвищих зарплат – це 2,5-3 тисячі євро. Ну, ми говоримо зараз не про усіх суддів, а саме про суддів Верховного суду. І скажу, що ми досліджували, якраз порівнювали з країнами, в яких в суддів така ж орієнтовно 8-10 тисяч доларів зарплата, то там в таких країнах там значно вищий середній дохід населення. Відповідно, немає такого розриву, як у нас, між середньою заробітною платою і зарплатою суддів Верховного суду. Тому дійсно з цієї точки зору, можливо, це є завищена сума. А з іншого боку,
ми готові піти на цей ризик, оскільки це попереджує якісь корупційні ризики. А от на вашу думку, так, теоретично хтось прийде до судді і скаже, слухай, там потрібно вирішити справу, ну, закон як дишло, як завжди, так, от 100 тисяч доларів, 150 тисяч доларів. Суддя зупиниться, на вашу думку, чи ні? Залежить від судді. Однак є питання, правда? І зарплата, вона теоретично мала би стати запобіжником, але чи стане вона, ще невідомо, правда? Це все відносно, і в кожній конкретній ситуації кожна людина прийматиме рішення. Верховний суд набраний, так? Залишилось ще куди оновлювати суди? Які інстанції? Вищий суд з питань інтелектуальної власності і Вищий антикорсуд будуть формуватися. І так само будуть Вищий антикорсуд це? Вищий антикорупційний суд. І укрупнюватимуться місцеві суди, будуть формуватися апеляційні суди за новими принципами, але переважно більшість суддів будуть проходити переатестацію, яка, по суті, буде тим же процесом, який проходили і кандидати до Верховного суду. Хто буде слідкувати за переатестацією? Громадська рада доброчесності так само буде залучена в цей процес, як це було і з конкурсом до Верховного суду. Однак так само ми скептично ставимося до потенційного відсіву діючих суддів, оскільки якщо вдасться довести, що суддя недоброчесний, то він має бути звільнений. Однак якщо в конкурсі до Верховного суду, коли здавалося би, мали обрати лише найкращих, а натомість відкидали лише там, де вже не було жодних способів пояснити рішення протилежне, то ми розуміємо, що на кваліфоцінюванні діючих суддів, а ще й з огляду на те, що в нас чимало вакантних посад суддів у місцевих судах, а процедура добору не є такою швидкою, то ми розуміємо, що швидше за все судова система в найближчі кілька років не оновиться істотним чином. Не можу не запитати про антикорупційний суд. Ви є прихильником його чи ні? Безумовно. Один з суддів однієї з країн Європи офіційно сказав, що, скоріш за все, антикорупційного суду не потрібно. Тому що проблема не є створювати органи нові, але проблема найбільше є з кадрами. Тобто антикорупційного суду теоретично, можливо, і не потрібно було, тому що якщо б були люди на своєму місці, все можна би було вирішувати і в судах тієї інстанції, які зараз існують, тобто ті, які є. Ви погоджуєтесь з тим? Не можна вирішити в такий спосіб проблему, тому що ми вже зараз бачимо, яким чином українські суди розглядають справи Так НАБУ. я кажу про це. Проблема з кадрами. Але ця проблема не вирішується, тому що конкурс до Верховного суду, як я вже сказала, показав, що нам буде дуже складно оновити місцеві суди, нам буде дуже складно звільнити недоброчесних суддів і призначити на їх місця справді гідних кандидатів. Тому простішим, ефективнішим і швидшим виглядає сценарій якраз створення абсолютно незалежної нової інстанції, яка формуватиметься за іншими правилами, за прозорими процедурами, з прозорими результатами, за участі і, власне, важливо, хто буде обирати. Дякуємо Галині Чижик, членкині Громадської ради доброчесності. Мене звати Любомир Ференц. І вже за кілька хвилин «Прайм» з Христиною Бондаренко.